така ефективність нашої роботи. Спочатку ми маємо забрати її в маму. Що ми починаємо? Перевертаємо дитину і стукаємо між лопатками. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це в більшості випадків це вже може має допомогти. Коли ні, ми перевертаємо дитину на іншу сторону і шукаємо, скажімо так, кінець мечеподібного відростка і чуть-чуть нижче, кінець грудини. І чуть-чуть зміщаємось в ліву сторону. Бо з правої сторони на спочинка ми чуть-чуть вліво і даємо так само. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це називається прийом Гемліха. Сьогодні представники Червоного Хреста показують людям, як надавати першу медичну допомогу. І тернополянка пані Тамара активно задавала питання членам Червоного Хреста. Пані Тамаро, що дізналися нового для себе? Я вже не в перший раз, мені розказують учасники Червоного Хреста різні такі моменти, я тут на площі навіть бачила. Настільки корисно, настільки, наприклад, в житті, напевно, треба знати кожному, як допомогти. Дуже, дуже корисна інформація і своєчасна, напевне, і безкоштовна, для всіх доступна. Дуже хороша така акція, програма така дуже гарна. Побувавши на цьому майстер-класі, чи змогли би ви, власноруч, допомогти людині? Однозначно. Мені здається, що я вже готова любому. Стільки випадків буває такої безглуздої, непотрібної смерті. Напевне, що можна попробувати допомогти хоча б. Члени Червоного Хреста показували, як проводити серцево-легеневу реанімацію, як зупинити кровотечу, як допомогти людині, яка вдавилася шматком їжі. Майстер-клас відвідали майже 30 тернополян. Ми часто з хлопчиком нашим і плануємо відвідувати такі місця, там, наприклад, десь Карпати, де є небезпечно, можна сказати, де є багато небезпек, і це дуже пізнавально спробувати побачити ще раз, засвоїти ці знання. В принципі, вони були, але ще раз їх засвоїти. Про відновлення дихання це було найбільш, мабуть, новий матеріал. Досить ефективно і дуже просто робиться. Що ми починаємо? Ось такий тур. Далі ми робимо цей язичок і його загинаємо. І замотимо. Я часто запитував, що перше треба, перш за все треба робити. Всі казали, треба зразу йти і допомагати. А більшість людей про власну безпеку навіть не думають. Перш за все треба подумати про власну безпеку. На жаль, в нас люди це дуже мало знають. За кордону навпаки, люди набагато більше цим цікавляться і допомога за кордону набагато ефективніша. Тобто, якщо навіть при зупинці серцебиття, коли є зупинка дихання в людини, якщо допомога надається перші 10 хвилин, ефективність до 70%. У нас ніхто не знає і все дуже плачевно закінчується, більшість випадків. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш, новини.